Одне із улюблених місць відпочинку тернополян та гостей міста – Тернопільський став – вкривається цвіллю. Неприємний запах тут з'явився ще тиждень тому і щодня стає сильнішим. Де-не-де поміж зеленими плямами відніється біла піна. Це не хімікати, запевняє директор об'єднання парків культури та відпочинку Тернополя Василь Романюк, а звичайна реакція – води, водоростей і повітря, підсилена впливом спеки. Вода в озері безпечна, якщо ви не чутливі до різких запахів, купатися можете сміливо. Санепідслужба під час останньої перевірки жодних шкідливих речовин у воді не виявила. А причина смороду – водорості, що зацвітають, і застій води. Чому цвіте озеро і внутрішнє, і загальне озеро? В зв'язку з тим, що багато водорослів. Ще саме основне кажу, тому що немає водообміну. Вода зараз перепинена в зв'язку з тим, що має проходити чемпіонат Європи по водомоторному спорту. Вся причина в цьому. Ми стараємося постійно, в п'ятницю прибирали озеро, і, мабуть, завтра знову ж таки стаємо всі працівники і починаємо далі забирати всю цю непотріб, що викидають, також, може, бачили, що викидають і ПЕТ-бутилки, і обгортки цукерок, з морозива, повністю все. Це все наші відпочиваючі і гості нашого міста. Так само, як сміття, можна позбутись і водоростей, каже Василь Романюк. Але це небезпечно для живих організмів. Можна позбавитись, є реактиви, але зразу ж таки буде пошкодження планктону живих і риби, і все повністю. Це тому, що воно не рекомендовано. А після цього, як пройде чемпіонат, зразу ж піде, шлюзи піднімуться, і вода піде, обмін піде, і цього ж не буде. Та це станеться не швидше, ніж наприкінці серпня, адже чемпіонат Європи з водно-моторного спорту буде з 23 до 25 серпня. Тим часом комунальники докладають зусиль, аби неприємний запах не посилювався. Сьогодні від водоростей чистили внутрішнє озерце навколо острівця Чайка, а вже завтра планують взятись за берег Тернопільського ставу.